Під час стрілянини в школі в Казані загинуло 9 людей, 7 учнів та 2 вчительки. Нападника затримали, ним виявився 19-річний колишній учень цієї школи. Що загрожує вбивці і в якому стані 18 постраждалих, яких доправили до лікарень? Дивіться далі. О, господи, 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 там что-то, господи, там кто-то стреляет. Звичайний ранок у Казанській гімназії 117 перетворився на криваве жахіття. Колишній учень увійшов до будівлі та влаштував стрілянину. Діти та вчителі зачинялися у класах. Кілька вистрибнули з вікон. К нам в клас забіжала учительниця і швидко закрила клас. А потім вона пояснила, що відбувалося. То, що в школу зайшли люди з дробовиком. Охорони у школі не було, лише тривожна кнопка. Її встигла натиснути вахтерка, яка першою і зіштовхнулася зі стрільцем. Медики та правоохоронці прибули доволі швидко. Разом із вчителями вони організували евакуацію дітей. Жертвами стрілка стали 9 людей, 7 дітей та 2 дорослих. Ще 18 осіб постраждали. Їх доправили до лікарень. Кілька у критичному стані. У мене дочка там лежить. Ми втратили 7 дітей. Ученики 8 класу. Ще 2 мальчиків. 3 дівчинки погибли от тут, на 3-му поверсі. Стрільцем виявився колишній учень цієї школи 19-річний Ільназ Галявієв. Нещодавно його відрахували з коледжу, а 2 тижні тому він цілком легально придбав рушницю. Пред'явив ліцензію на приобретення оружия, повністю заповнену в найближчому виді, предоставив паспорт, ну і, відповідно, оплатив. Зловмисник діяв один, і він сам здався поліції. Правоохоронці порушили карну справу за статтею «Умисне вбивство». Следственным управлением по Республике Татарстан возбуждено уголовное дело по статье Уголовного кодекса, предусматривающей ответственность за убийство 2 и более лиц общеопасным способом. На своей сторінці у соцмережі Галявієв називав себе Богом і стверджував, що ненавидить людей та хоче вбити велику кількість біомаси. Така поведінка може свідчити про психічні розлади, стверджують психологи. Родинам загиблих виплатять по 1 000 000 рублів. Також після нападу у Федерації хочуть посилити правила обігу зброї серед цивільних осіб. Ірина Полотай, «Факти ICTV». Підписуйтесь на канал «Фактів ICTV» у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.